повертався з України до Росії з сигнальними ракетами у вантажі. На пункті пропуску Бачівськ прикордонника з працівниками митниці знайшли під заднім сидінням легкового автомобіля близько сотні газових набоїв, по дві димові шашки, шумові гранати і 8 сигнальних ракет. За кермом автівки був росіянин, на нього склали адмінпротокол, а вантаж вилучили.